На 300 тисячах доларів хабара погоріли судді у Дніпрі. Двоє працівників Кіровського райсуду задумали дати гроші не кому-небудь, а самому очільникові спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назарові Холодницькому. Щоб уникнути звинувачень у корупції, суддів затримали під час передавання частини суми 50 тисяч доларів. Нині вирішують питання про запобіжний захід хабарникам у вигляді тримання під вартою. Їм світить до 10 років за ґратами з конфіскацією майна.